Друзі, привіт! Розкажу трішки за ремонт нашої BMW, що зараз відбувається. Машинка в суботу заїхала на підйомник, ми її підняли. Ті відео, які ви бачили, які я закидав, це ми вже її попередньо оглянули, подивились, що по основним пошкодженням. Зараз машина залишається на підйомнику і СТО складає список запчастин, що нам потрібно купити, замінити. Перша зараз задача – це поставити машинку на хід, щоб вона їздила. Підкинули свіжий акумулятор, вона почала заводитись. Це до слова, чого вона не заводилась власне на аукціоні. І далі, вже як вона буде їздити, потім веземо вже на кузовні роботи. І покажу одну цікаву знахідку, яку ми там знайшли в автомобілі. Це дуже цікаво. Буде в одному з наступних відео.